Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко, Брати Грім, Рапунцель. Якось жили на світі чоловік і дружина. Їм давно вже хотілося мати дитину, але її все не було. І ось нарешті з'явилася у дружини надія, що милостивий Господь виконає її бажання. А було у них у хатинці маленьке віконце, звідти було видно розкішний садок, де росло багато чудових квітів і всякої зелені. Але садок був обнесений високою огорожею, і ніхто не насмілювався в нього входити. Тому що це був садок однієї відьми. Вона мала велику владу, і всі на світі її боялися. Стояла якось жінка біля віконця, зазирнула в садок і побачила грядку. А росла на ній чудова рапунцель. Була вона така свіжа та така зелена, що їй дуже захотілося покуштувати рапунцелі. Це бажання у неї все зростало кожного дня, але вона знала, що її дістати ніяк не можна. То вона схудла, поблідла. І виглядала нещасною. Злякався чоловік та й питає, чого тобі, моя жінко, не вистачає? Ах, каже вона, якщо не здобути мені з того саду, що за нашим домом зеленої рапунцелі, і її не скуштувати, то залишиться мені одне померти. Чоловік дуже її любив. І подумав уже якщо дружині моїй від цього помирати доводиться, то я дістану для неї рапунцель, чого б мені це не коштувало. І ось переліз він у темряві через кам'яну огорожу в садок відьми, нарвав швидко цілий жмут рапунцелі і приніс її дружині. Вона одразу приготувала собі з неї салат і з жадобою його з'їла. І салат цей їй так сподобався, здався їй таким смачним, що другого дня з'явилося у неї бажання втричі більше, ніж раніше, і вона не могла знайти собі спокій, поки чоловік. Не погодився полізти в садок ще раз. Він пробрався туди в сутінках, переліз через кам'яну огорожу, але сильно перелякався, побачивши перед собою відьму. Як ти насмілився залізти у мій садок? сказала вона, зі злобою подивившись на нього. І вкрасти у мене, як злодій, мою зелену рапунцель. Тобі за це зле буде. Ах, відповів він, ви вже мені пробачте. Адже я наважився на це тільки тому, що моя дружина побачила з віконця вашу зелену рапунцель і відчула до неї таку пристрасть. Що, мабуть, померла б, якщо б її не скуштувала. Гнів у відьми трохи минув, і вона сказала йому: Якщо це правда, що ти кажеш, то я дозволю тобі назбирати рапунцелі стільки, скільки ти забажаєш, але при одній умові ти повинен будеш віддати мені. — Свою дитину, яка народиться у твоєї дружини. Їй буде у мене добре, я буду про неї піклуватися, як рідна мати. І він з жаху погодився на все. Коли дружині прийшов час родити, і вона народила доньку, з'явилась тієї ж миті відьма, назвала дитину Рапунцель. І забрала її з собою. Стала рапунцель найкрасивішою дівчинкою на світі. Коли їй виповнилося дванадцять років, відьма заперла її у вежу, що була в лісі. У тій вежі не було ані дверей, ані сходів, тільки на самому вершечку було маленьке віконце. Коли відьмі хотілося залізти на вежу, вона ставала внизу і кричала Рапунцель, рапунцель, проснися, спусти свої коси донизу. А було у рапунцель довге, прекрасне волосся, тонке, немов із прядива золотого. Почує вона голос відьми, розпустить свої коси. Підв'яже їх у горі до віконного крючка і впаде волосся на цілих двадцять аршинів униз і підіймається по них тоді відьма, чіпляючись за них до гори. Минуло кілька років, і трапилося королівському сину приїжджати на коні через ліс, де стояла вежа. Раптом він почув спів. А був він такий приємний, що він зупинився і став прислухатися. Це співала Рапунцель своїм чудовим голосом пісню. Захотілося королевичу піднятися наверх, і він став шукати вхід у вежу, але знайти його було неможливо. Він поїхав додому, але був такий вражений співом. Що кожного дня приїжджав у ліс і слухав його. Ось стояв він якось за деревом і побачив, як з'явилася відьма, і почув, як вона закричала Рапунцель, рапунцель, проснися, спусти свої коси донизу. Спустила рапунцель свої коси вниз. І піднялася відьма до неї вгору. Якщо це і є ті сходи, по яких піднімаються до гори, то й мені хотілося б якось випробувати долю. І другого дня, коли починало вже темніти, під'їхав королевич до вежі і крикнув Рапунцель, рапунцель, проснися. Спусти свої коси донизу, і впало миттю волосся вниз, і королевич піднявся вгору. Рапунцель, побачивши, що до неї увійшов чоловік, якого вона ніколи не бачила, спочатку сильно злякалася, але королевич ласкаво з нею заговорив і розповів. Що він був такий зворушений її співом, і не було йому ніде спокою, і ось він вирішив її обов'язково побачити. Тоді Рапунцель перестала боятися, і коли він спитав у неї, чи згодна вона вийти за нього заміж, а він був молодий і красивий, вона подумала. Він буде кохати мене більше, ніж стара готель. Погодилася і простягнула йому руку. Вона сказала, Я із задоволенням піду з тобою, але не знаю, як мені спуститися вниз. Коли ти будеш до мене приходити, бери кожного разу із собою шмат шовку. Я буду плести з нього. Сходи. І коли вони будуть готові, я спущуся вниз, і ти украдеш мене на своєму коні. Вони домовилися, що він буде приходити до неї ввечері, тому що вдень приходила стара. Відьма нічого не помічала доти, доки якось Рапунцель не заговорила з нею і не сказала: Скажіть мені. Пані Готель, чому мені тебе піднімати нагору важче, ніж молодого королевича? Він піднімається до мене миттєво. Ах ти, мерзенне дівчисько. крикнула відьма. Що я чую? Я вважала, що заховала тебе від усіх, а ти мене все ж обманула. І вона зі злості вчепилася у прекрасне волосся Рапунцель, обмотала його кілька разів навколо своєї лівої руки, а правою рукою схопила ножиці і чик, чик відрізала його, і чудові коси лежали на землі. І була відьма такою безжальною. Що завела бідну рапунцель у темні хащі, і довелося їй там жити у великій нужді і горі. І того ж дня, як вона прогнала рапунцель, вона прив'язала ввечері відрізані коси до віконного крючка, і коли з'явився королевич, і крикнув Рапунцель, Рапунцель, проснися! Спусти свої коси донизу, то спустила відьма волосся вниз, і піднявся королевич угору, але не знайшов там своєї коханої рапунцель, а побачив відьму. Вона подивилась на нього своїм злим, уїдливим зором. Ага. крикнула вона зі сміхом. Ти хочеш увести мою кохану, але красуні пташки більше нема у гнізді, і вона вже не співає. Її винесла кішка. А тобі вона видряпає до того ж очі. Ти загубив рапунцель навіки, не бачити її тобі більше ніколи. Королевич був дуже засмучений і у відчаї вистрибнув з вежі. Йому вдалося зберегти життя, але колючі шпичаки кущів, на які він жалився, виколили йому очі. І він ходив сліпий по лісі і їв лише одні корінці і ягоди. І весь час сумував і плакав через втрачену ним кохану жінку. Так блукав він кілька років у смутку й печалі і зайшов нарешті у темні хащі, де жила Рапунцель, разом із своїми дітьми-близнюками, яких вона народила, з хлопчиком та дівчинкою. Раптом почув Королевич чийсь голос, він здався йому таким знайомим, і він пішов назустріч йому. І коли підійшов він ближче, то рапунцель його впізнала, кинулася до нього на шию і гірко заплакала. Але впали дві сльозинки йому на очі, і він знов став. Бачити, як і раніше, і він привів її в своє королівство, де зустріли його з радістю, і вони жили довгі, довгі роки, щасливо і багато.